годині. Дочекайтеся, трошки спробуємо роз'яснити, в чому причина, що відключення саме сьогодні стартують і які перспективи нас чекають. А поки що поговоримо про зміни до законодавства, що нас чекає, і, зокрема, які обов'язки будуть покладені також на адміністрації та підприємства, як державні, так і приватні, щодо мобілізації військовозобов'язаних громадян. Отже, почнемо з того, що Міністерство оборони обіцяє вже незабаром запровадити електронний запис для відвідувачів територіальних центрів комплектування. Про таке в ефірі Радіо Свободи заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. І за її словами, впровадження цього інструменту є реакцією на величезні черги військовозобов'язаних біля військкоматів. Також заступниця міністра оборони поінформувала, що з 18 травня має запрацювати і тестова версія електронного кабінету військовозобов'язаного. А вже у повноцінному режимі електронний кабінет запрацює з червня. Уточнити дані можна до 16 липня включно. А тепер щодо оновлень. На роботі військовозобов'язані чоловіки зможуть отримати повістки. Як пояснює судово-юридична газета, за підприємствами, організаціями та іншими установами нині закріплюється обов'язок забезпечувати своєчасне прибуття своїх працівників до ТЦК. Згідно із текстом закону про мобілізацію, що набуває чинності 18 травня, бізнес має оповіщувати призовників, а це поняття включає у себе вручення повісток. Що передбачають під собою організаційно-технічні заходи, у документі не конкретизується, і, вочевидь, це питання визначить уряд. Будемо сподіватися, що зможемо в найближчі хвилини почути більше конкретики з приводу того, які ж тепер зобов'язання покладаються, зокрема, і на місцеві адміністрації, і на підприємства, які є в відповідних населених пунктах і територіальних громадах. Саме для цього долучається до нашого етеру Олександр Федієнко, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вечір добрий, Олександре. Доброго вечора. Найперше хочу запитати вас, з якого моменту повинні запрацювати ці норми? Адже ми розуміємо, що закон вступає в дію 18 травня, але ще є рівно 60 днів для того, аби всі, хто не оновив свої дані або мав статус обмежено придатного, змогли оновити ці всі свої облікові дані у ТЦК. Тож, щодо усіх поправок до закону, цих додаткових пунктів, теж відстрочка діятиме 60 днів чи ні? Ну, дивіться, оновити дані ніхто не забороняє військовозобов'язаним і зараз піти до ТСК і оновити свої дані. Після 18-го просто вмикається механізм, коли на протязі 60 днів треба піти оновити свої дані. Чому саме так? Тому що на там, мовно кажучи, 61-62 день реєстр оберіг вже почне працювати з іншими реєстрами, де є військовозобов'язані. Тобто, воно каже, може дати ситуацію, коли, наприклад, людина військовозобов'язана не оновила дані про себе в ТЦК, а реєстр оберіг підтягнув дані про цього громадянина України з інших реєстрів, і він буде значитись в реєстрі оберіг як військовозобов'язаний з неоновленими даними, тобто неактуалізованими даними. І таким чином, можливо, ситуації, коли ТЦК будуть виконувати іншу норму закону там щодо пошуку такого громадянина України, як ухилянка. Добре, в цілому не можу сказати, що вичерпна відповідь, але все-таки більше тривоги викликають дійсно пункти щодо покладання відповідальності на місцеві адміністрації і їхню інформаційну роботу, і, схоже, не тільки інформаційну. Отже, зачитуємо. Забезпечення організації призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу та альтернативну невійськову службу, направлення для проходження базової військової служби, підготовки молоді та до військової служби, сприяння в організації навчальних, перевірочних та спеціальних військових зборів. Це хто має робити? Місцева адміністрація, тобто в сільській, в міській раді, мають бути відповідні люди, які відповідатимуть за що? Забезпечення організації призову громадян. Так вони зараз це роблять. Зараз, згідно чинного законодавства, вони зобов'язані це робити. Але з 18 травня вступає в дію вже не право, а обов'язок. Тобто це стаття 21, яка так і зветься обов'язки підприємств та нової організації щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, де вже ці норми переходять, якщо ми кажемо про керівників, ну, керівників підприємств, до
із юридичної термінології як право, тобто коли вони мали право обирати, в їх обов'язок, коли вони вже будуть згідно діючої постанови Кабінету міністрів 1487, в цьому механізмі, коли будуть, наприклад, отримувати, кожне підприємство повинно мати військовий облік і вести військовий облік. Далі, я так розумію, для себе це буде працювати наступним чином. Далі, наприклад, керівник ТЦК, коли підприємство йому буде звітуватися, підприємство йому зобов'язане звітуватися, вірніше, не підприємство, а мобілізаційний відділ підприємства, буде бачити по відповідному реєстру у себе там тих військовозобов'язаних, які у нього там числяться, і керівник ТЦК на керівника підприємства, згідно цього ж постанови 1487, буде виписувати під розпорядження відповідний наказ на уповноважену особу щодо вручення цих повісток. Це, до речі, може бути це справді і діє голову, і зараз, і але тоді... Ні, так немає. Зараз так не діє. Добре, зараз ще до цього перейдемо. Забезпечення доведення до підприємств, до установ та організацій, незалежно від форми власності, а також населення, розпорядження керівника місцевої державної адміністрації. Доведення до відома – це одна справа. Але ось це доведення до відома підприємств, установ та організацій, воно перекладає якусь відповідальність. Ви кажете, що це вже обов'язком стає. Відповідно, підприємство, яке отримало певне розпорядження, воно відповідає тепер за своїх працівників, щоб вони фізично дійшли до ТЦК, пройшли ВЛК і так далі. Ще раз, якщо відкрити закон, статтю 21, яка зветься як обов'язок, чітко вказано забезпечити своєчасне оповіщення і прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації. Ну, це норма прямої дії. Добре, тепер поясніть мені, як розкажіть, будь ласка, як на практиці буде забезпечення прибуття. Ось, наприклад, приходить розпорядження, на прикладі того, ви кажете, зараз так не діє. Я проконсультувалася також у нашому, так би мовити, відділі кадрів, конкретно з людиною, яка працює із обліком військовозобов'язаних. Приходило розпорядження щодо людини, що вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування, оновити дані. Людині доводили це до відома і виділяли відповідний вихідний день, коли вона повинна прийти, відвідати там ТЦК, оновити свої дані. Людина сама, наприклад, вже була відповідальна, зате вона в той день прийде, не прийде, мало що могло статися, захворіли, якісь інші сімейні обставини і так далі. Все на цьому, будь-які обов'язки підприємства закінчувалися. Що означає далі? Що далі означатиме забезпечення ось цього прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації? Поясніть на практиці. Дивіться, я не знаю, як це буде реалізовуватися Кабінетом міністра. Я можу висловити, знову ж таки, суто свою думку, свою позицію, як це буде там можливо реалізовуватися. Я думаю, що, скоріш за все, враховуючи те, що Кабінет міністра вже є діюча постанова 1487, просто буде перекладати юридичну відповідальність вже безпосередньо з військового зобов'язаного на керівника підприємства. Ну, ми кажемо поки про адміністративну відповідальність. Яка відповідальність на керівника, ви кажете, може бути? Ну, у нас є вже прийняті закони зміни, де запроваджуються відповідні штрафи, якщо керівник підприємства не веде мобілізаційний облік або не виконує розпорядження ТЦК. Облік так. Тобто зараз, якщо, наприклад, і розпорядження ТЦК. Якщо працівник не з'являється в ТЦК, то за нього відповідає і його безпосередній керівник, і його підприємство. Ні. А як? Ні. Зараз до 18 травня працює наступний механізм. Дійсно, керівник, як ви сказали, вже видає наказ щодо оповіщення такого працівника, так, і може цей наказ, до речі, відправити в ТЦК. І таким чином знімається з себе відповідальність. Тобто далі керівник не відповідає, чи буде працівник військовозобов'язаний йти до ТЦК, чи не буде. Він свою частину юридичного питання виконав, оповістив відповідно працівника військовозобов'язаного, видавши, до речі, наказ про оповіщення. А зараз юридично питання доставки такого працівника перекладається, звісно, на керівника підприємства. Ще раз хочу наголосити, як це буде на практиці, поки з тієї ж самої постанови Кабінету міністрів не зовсім зрозуміло. Тобто я думаю, що якийсь додатковий механізм вони будуть там доробляти, розробляти.
Але я так думаю, що враховуючи те, що я от бачу зараз перед собою, юридично це буде просто далі перекладання вже відповідальності на керівника. Тобто, мов кажучи, коли керівник отримує наказ і перелік повісток для працівників підприємства, керівник зобов'язаний видати ці повістки під розпис, він яке такові буде видавати, і забезпечити далі явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять туди, тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається відповідна адміністративна відповідальність. Як ви особисто ставитеся до ось такої зміни? Як ви вважаєте, це відведе от якусь таку суспільне якесь обурення, незадоволення, там, наприклад, протистояння, от бачите, таким інформаційним вкидом проти ТЦК? Як я ставлю взагалі до війни, коли Росія напала на Україну? Дивіться, у нас зараз трохи підміняються термінологічні поняття. З одного боку, суспільство каже, що хтось повинен захищати Україну, воювати, з іншого боку, суспільство не хоче йти і захищати Україну, виконувати дорожчий конституційний обов'язок громадянина України. Тому я вважаю все ж таки, що в першу чергу там громадянин України повинен для себе вирішити, чи він готовий захищати Україну, чи не готовий. А я особисто не підтримав, до речі, цю норму щодо перекладання відповідальності на керівника підприємства і взагалі на підприємство, бо для себе, як правник, я розумію, що виконати цю норму буде практично неможливо. Я вас прекрасно розумію, що кожен громадянин України для себе повинен визначити без ТЦК і без свого безпосереднього керівника. Готовий він, не готовий, йде чи не йде, або чого ухвалює для себе якесь складне рішення, як це можна називати. Але справді, як ви ось цим неголосуванням, я так розумію, ви висловлюєтеся все-таки не зовсім на користь того, що ця відповідальність перекладається на керівників і підприємців. Ще раз наголосити, це в першу чергу призведе до того, що просто працівники будуть звільняти з цих підприємств. Ну, я принаймні це точно розумію, і вони взагалі можуть випасти з будь-якого обліку. Ну, ми ж кажемо, якщо людина не хоче йти захищати Україну, територію України, своє державу, в якій він живе, да, виконувати конституційний обов'язок, силою його туди, звісно, ми ж не Росія. Ми не можемо створювати заградить отряди і відправляти туди їх силою. Я це розумію. Я вважаю все ж таки, що була провалена спочатку інформаційна кампанія, інформаційна політика, бо чомусь і думають, що коли тобі отримали, дали повістку мобілізаційну бойову, то ти вже одразу потрапиш на лінію бойового зіткнення. Ну, ще раз хочу наголосити, користуючись нагодою, що, шановні громадяни, в Збройних силах України 90% – це ті професії, які не пов'язані з лінією бойового зіткнення. Тобто безпосередньо там піхотними, даємо честь і повагу цим військовим, там є юристи, економісти, рендішники, до речі, вже є інші, багато, там сотні спеціальностей, які потребують для того, щоб забезпечити роботу нашої армії. Ну, на ваше питання ще раз хочу наголосити, що це, на мій погляд, знову ж таки, не призведе до якихось ефективних наслідків. Скоріше за все, в маленьких підприємствах просто ці працівники звільняться, а великі підприємства також будуть від цього потерпати, бо виконати механічно цю норму, вони ж не будуть їх збирати силу відвозити в ТЦК. Ну, я думаю, що це просто неможливо. Скоріше за все, знову ж таки, буде працювати та історія, коли в адміністративному порядку будуть намагатися притягнути до відповідальності безпосередньо керівника уповноваженої особи, яка відповідає за це питання на підприємстві. Я вам дякую. Я розумію, що ви не можете запропонувати реальної моделі. Я впевнена, що досвід і час покаже, як це буде відбуватися на практиці, на кожному окремому підприємстві. Це буде новий контент, який однозначно також буде висвітлений і обговорений. Але я вам і дякую за те, що врешті ми також і вийшли на те, які ризики це є, на кого перекладається відповідальність, або до чого може призвести серед тих людей, які все-таки навіть сьогодні не мають для себе рішення щодо свого обов'язку перед країною. Дякую вам. Олександр Федієнко, дякую. Народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Про нові норми, про повістки, про зобов'язання, які будуть покладатися тепер на керівників, на підприємців, ну і відповідно, як можуть на це реагувати працівники.